У минулій серії ми зіграли перші матчі в АПЛ та один матч у Кубку. А також придбали нашого козака Віктора Циганкова. Після зіграних трьох турів ми займаємо 10-ту сходинку. Але це тільки початок. Першими йдуть Манчестер Сіті, в яких ще немає помилок. Ми підійшли до кінця трансферного вікна, але на нашому рахунку лише 1 мільйон. То робити трансфери ми поки не будемо. А краще, що ми зробимо, це відкриємо академію в нашій рідній Україні, а саме у Одесі, де колись грав і сам Микола. А перед тим, як трансферне вікно закриється, покажемо вам головні трансфери сезону. Рашфорд перейшов до Барселони, Робертсон до Реалу та Оярсабаль до Баварії. А тим часом наших гравців викликали до збірних. Всі три українця також поїдуть на збори. А наш Микола дуже чекає, що в майбутньому може очолити рідну збірну. Переходимо до четвертого туру АПЛ, де ми зустрінемось з Ноттінгем Форест. Мудрик та Циганков в основі на цей матч. Стемфорд Брідж готовий до поєдинку. Цікаво, чи готовий наш Микола. Гравці Челсі розіграли м'яч в центрі поля. Коло Муані вирішив взяти гру на себе. Проходить одного гравця Ноттінгема, йде на двох захисників, проходить їх, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 1-0. 1-0 на третій хвилині матчу відкриває рахунок Коло Муані. Дивимось повтор. Коло Муані взяв гру на себе, пройшов пів команди Ноттінгем Форест, увійшов у штрафний майданчик і точно пробив по воротах. 1-0, рахунок відкрито. Ноттінгем Форест в атаці, Айвоні з м'ячем, віддає пас на Вільямса. Вільямс зміщується на правий фланг, проти нього грає Енсо Фернандес. Вільямс робить подачу, удар по воротах і це 1-1. 1-1 швидко зрівнюють рахунок гравці Ноттінгем Форест. Дивимось повтор, Вільямс дуже гарно протягнув м'яч, виконав ідеальну передачу на Айвоні, і той, перепригнувши Джеймса, завдав удару по воротах, Анатолій Трубін вже не міг рятувати свою команду. 1-1. Знову атака Ноттінгема, Айвоні з м'ячем, Айвоні віддає пас на Еланго, Еланга входить в штрафний майданчик, удар по воротах, і Анатолій Трубін рятує Челсі від другого пропущеного м'яча. Ще одна атака Ноттінгема. Хадсон-Одой на лівому фланзі. Віддає пас на Айвоні. Айвоні віддає пас на Елангу. Той проти Чілвела удар по воротах. І знов сейв від Анатолія Трубіна. А тим часом перший тайм закінчився з рахунком 1-1. Кутовий для Челсі. Фернандес робить передачу. Коло Муані удар через себе. І сейв від голкіпера. В атаці гравці Челсі. Фернандес віддає на Коло Муані. Той проходить скрізь двох захисників. Має вільний простір. Входить в штрафний майданчик. Удар по воротах. І це 2-1. 2-1, Коло Муані виводить лондонську команду вперед. Дивимось повтор, вкотре Коло Муані взяв гру на себе, протягнув м'яч через усе поле та завдав удару. 2-1, Коло Муані виводить свою команду вперед. А тим часом Микола вирішив провести декілька замін у складі. Атака від гравців Челсі. Кунку віддає пас на Коло Муані. Коло Муані проти Феліпе. Розвертається Коло Муані, віддає на Кунку. Той в дотик на Енсо Фернандеса. Енсо Фернандес входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 3-1. На 88-й хвилині матчу забиває четвертий м'яч за лондонську команду Енсо Фернандес. Дивимось повтор. Дуже добре зіграв Кунку. Енсо Фернандес обіграв захисника, увійшов в штрафний майданчик і наніс точного удару по воротах Хеннесі. 3-1. І це дуже комфортна перевага для лондонської команди. Закінчується наш матч з рахунком 3-1 на користь лондонського Челсі. Впевнена перемога підопічних Миколи Вересня. Сьогодні була непроста гра, але ми змогли втримати перемогу та добути три важливі очки. Дякую всім за підтримку, ну і лайкніть це відео для натхнення та створення нового. Після міжнародної паузи та після перемоги над Ноттінгемом Миколою зацікавили збірні США та Бельгії. Але ми знаємо, чого чекає Микола. Наступними на нас чекають хлопці з Бормута і готові прийняти нас на своєму стадіоні. Розпочинають гру гравці Бормута. Атака від Челсі. Кунку віддає пас на Рахіма Стерлінга. Стерлінг має вільний простір на фланзі. Стерлінг робить передачу, Коло Муані удар по воротах і рятує зараз голкіпер свою команду від пропущеного м'яча. Кутовий для Челсі. Енсо Фернандес робить передачу, Коло Муані удар по воротах через себе і це 1-0. 1-0 відкриває рахунок матчі Коло Муані. Дивимось повтор. Енсо Фернандес віддає чудову передачу і Коло Муані ударом через себе відправляє м'яч точно у ворота. Челсі в атасі. Кунку тягне м'яч сам. Віддає пас на Коло Муані. Коло Муані проти двох захисників віддає на Кайседо. Кайседо удар по воротах і це 2-0.
2-0 на 31-й хвилині матчу Кайседо подвоює перевагу лондонської команди. Дивимось повтор, коли Муані побачив забігання Кайседо, віддав передачу, той увійшов у штрафний майданчик і наніс точного удару по воротах. Закінчується перший тайм з перевагою 2-0 на користь лондонського Челсі. Гравці Челсі розігрують м'яч в центрі поля. Коло Муані вирішив взяти гру на себе. Коло Муані проходить одного гравця Бормута. Коло Муані проти двох захисників. Красиво проходить коло Муані. Входить штрафний майданчик, удар по воротах і це 3-0. 3-0. Забиває м'яч коло Муані і це його дубль. Дивимось повтор, як же тут розібрався красиво коло Муані, увійшов у штрафний майданчик і розстріляв голкіпера з близької відстані. 3-0 рахунок на користь Челсі. Ще одна атака від Челсі. Енсо Фернандес отримує м'яч в центрі поля і протягує його самотужки. Енсо Фернандес віддає пас на коло Муані. Той віддає пас на Нкунку. Входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 4-0. 4-0 робить рахунок Крістофор Нкунку. Дивимось повтор. Енсо віддає на коло Муані. Той побачив забігання Нкунку. Той входить в штрафний майданчик і робить рахунок 4-0. А тим часом цілих 5 замін вирішив провести Микола Вересен. В атаці Бормут. Поулсен віддає пас на Кілкені. Кілкені тягне м'яч самотужки, віддає пас на Сіністеру. Сіністера проходить двох захисників, удар по воротах і Анатолій Трубін рятує зараз Челсі від пропущеного м'яча. Ще одна атака від Бормута. Крістіє має вільний простір на правому фланзі. Проти нього грає Мойзес Кайседо. Крістіє подає на Поульсена, той приймає м'яч, удар по воротах, сейв від Трубіна. Ще один удар і ще один сейв від Анатолія Трубіна. Дісасі виграє боротьбу у Сіністери, віддає пас на Віктора Циганкова, той далі на Кайседо. Кайседо віддає на Джексона, Джексон віддає пас на Михайла Мудрика. Мудрик приймає м'яч, Михайло Мудрик входить в штрафний майданчик, віддає передачу на Галлахера, удар по воротах і це 5-0. Конор Галлахер забиває 5-й матч лондонської команди в сьогоднішній зустрічі. Дивимось повтор. Мудрик на швидкості втік від захисника і віддав на порожні ворота на Конора Галлахера. Закінчується наш поєдинок з рахунком 5-0 на користь лондонського Челсі. Неймовірну гру показали наші хлопці. А це все через те, що напередодні матчу ми гарно провели час у бані. Під пиво та раки. Головне, щоб наш секрет не було розповсюджено. Після 5 турів ми піднялись на 4 місце. А от лідер Манчестер Сіті неочікувано йде шостим. Наступними на нас чекають хлопці з Астон Вілли. Є зміни у складі. Циганков у старті, а Мудрик на банці. Також в основі грає Дісасі. Гравці Челсі розпочинають матч в центрі поля. Челсі в атаці. Кунку отримує м'яч на своїй половині поля. Віддає пас на Рахіма Стерлінга. Рахім Стерлінг має багато вільного простіру, входить в штрафний майданчик, прибирає захисника, удар по воротах і рятує зараз Мартінес свою команду. Кутовий для лондонського Челсі. Енсо Фернандес віддає передачу на коло Муані, той програє боротьбу, але з другої спроби віддає пас на Кунде. Кунде на Фернандеса, той в дотик, подача, удар по воротах і Рахім Стерлінг відкриває рахунок на 14-й хвилині матчу. Дивимось повтор, відборовся тут коло Муані, віддав на Кунде, той на Енсо і той в чудову передачу вирізає на Рахіма Стерлінга і той майстерним ударом ножицями в падінні робить рахунок 1-0. Знову в атаці Челсі. Кунку віддає пас на коло Муані. Коло Муані на Рахіма Стерлінга. Той входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Рахім Стерлінг. Перший тайм закінчується з рахунком 1-0 на користь лондонської команди. Астон Вілла в атаці. Тілеманс віддає пас на Ремзі. Той повертає на Тілеманса. Тілеманс проти нього Дісасі. Проходить Тілеманс, входить в штрафний майданчик, віддає пас на Дюрана. Удар по воротах і Анатолій Трубін рятує зараз Челсі. В атаці Челсі. Енсо Фернандес помиляється. Перехоплення Астон Вілли. Тілеманс віддає пас на Дюрана. Дюран проти Дісасі. Проходить Дісасі. Дюран віддає пас на Бейлі. Бейлі удар по воротах і Трубін знов рятує Челсі. Одразу 4 нових гравці випускає на поле Микола Вересен. Ще одна атака від Астон Вілли. Ремсі має багато вільного простіру, проходить Фофана, удар по воротах і не влучає по воротах Ремсі. Закінчується наш матч з рахунком 1-0, перемагає лондонський Челсі. Знов перемога та 3 очки до нашої копілки. Ми впевнено рухаємось до чемпіонського титулу. Наприкінці нам полоскотали нерви, але Толік зробив свою справу. Матч Кубку Карабао ми проводимо також з Астон Віллою, але вже на їхній території. Гравці Астон Вілли розпочинають матч.
Челсі в атаці. Кунку віддає пас на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик проходить Даніеля Карвахаля. Михайло Мудрик має вільний простір, входить в штрафний майданчик. Передача на Коломоні, удар по воротах і це 1-0. 1-0 на 11-й хвилині матчу відкриває рахунок Коломоні. Багато вільного простору дали Михайлу Мудрику, той увійшов у штрафний майданчик, віддав передачу на Коломоні, а тому нічого не залишалось, як розвести голкіпера та м'яч по різних кутах. 1-0, Челсі попереду. Атака від Астон Вілли. Дюран віддає пас на Бейлі. Бейлі віддає пас на Діабі. Діабі на Дюрана, удар по воротах і вище воріт пробуває Дюран. Ще одна атака Астон Вілли. Діабі на фланзі робить передачу. Джеймс виграє боротьбу, але підхоплює Дюран. Дюран розвертається, удар по воротах і Анатолій Трубін рятує Челсі. Челсі в атаці. Кунку віддає пас на Мудрика. Мудрик проходить Ленгле. Мудрик на швидкості вривається в штрафний майданчик, удар по воротах, але Мартінес рятує зараз свою команду. Кутовий для Челсі, Фернандес подає, Кунде удар по воротах і знов сейв від Мартінеса. І арбітер дає свисток на перерву. 1-0, Челсі попереду. Ще одна атака Астон Вілли, Тіліманс віддає на Дюрана, Дюран повертає на Тіліманса. Тіліманс віддає пас на Дюрана, Дюран віддає на Бейлі, Бейлі віддає на Дюрана. Удар по воротах, сейв від Трубіна, ще один удар, і Анатолій Трубін тут же був без сили. 1-1 на 53-й хвилині матчу зрівнюють рахунок гравці Астон Вілли. Дивимось повтор, Бейлі добре викатив на Дюрана, тут же сейв від Трубіна, але з другої спроби Дюран таки пробиває голкіпера лондонської команди. Заміна у складі Челсі. Микола Вересень вирішив додати свіжих гравців. Челсі в атаці. Кунку віддає на Джексона. Джексон ходить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Ніколас Джексон. Кутовий для Астон Вілли Тіліманс робить передачу, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Гравці Челсі в атаці. Кунку віддає пас на Енсо Фернандеса. Енсо Фернандес віддає пас на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик входить в штрафний майданчик. Михайло Мудрик обіграє захисника, удар по воротах і сейв від Мартінеса. Астон Вілла в атаці. Карвахаль проти нього Фофана, але Карвахаль робить передачу на Діабі. Діабі має багато вільного місця. Діабі входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна на останніх секундах матчу. А тим часом наш матч закінчився з рахунком 1-1 і на нас чекає серія пенальті. Удар Тіліманса і сейв Трубіна. Удар Циганкова і сейв Мартінеза. Морено забиває, так само і Енцо. Камара не зміг забити, а от Нкунку забиває. Бундія забиває, Джексон також влучає. Заніоло залишає команду у грі. Кайседо, удар по воротах і він приносить перемогу Челсі. 4-3 перемагають серії пенальті підопічні Миколи Вересня. Неймовірний характер та перемога. Я випив літр валідолу під час серії пенальті. Але ми пройшли далі, де буде ще складніше. Хто забув підписатись на канал, обов'язково зробіть це. До зустрічі і дякую.